впливала секретну інформацію окупантам. На Кіровоградщині співробітники СБУ викрили ворожу колаборантку. Нею виявилась безробітна 22-річна жителька Олександрійщини, яку завербували російські спецслужби. Жінка розвідувала геолокації та фотографувала військові об'єкти, блокпости, нафтобази, залізничні дороги та іншу критичну інфраструктуру в регіоні. Координати, які росіяни мали би використати для підготовки ракетних ударів, через месенджери передавала одному з бойовиків на сході України. Публічницю загарбників взяли під варту. Співробітники СБУ в Кіровоградській області затримали на гарячому російську агентку під час фотографування нею важливого оборонного підприємства області, яке виконувало держзамовлення для потреб ЗСУ. Їй повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111. Це державна зрада під час ведення військових дій. Їй загрожує або довічне ув'язнення, або позбавлення волі терміном до 15 років з конфіскацією майна.